7 людей загинули внаслідок удару по Первомайському, що на Харківщині. Росіяни завдали удару вдень, цілили в приватний сектор, палали автомобілі та будинки мирних людей. Серед жертв російської агресії 15-річна дівчинка. Постраждала інша громада на Харківщині – Куп'янська. Там є поранені. Про те, як Путін та його війська скаженіють від контрнаступу ЗСУ, погрожують світові ядерним ударом, про нові атаки іранськими дронами камікадзе та як їх вчаться приборкувати Збройні сили України. В хроніці 215-ї доби повномасштабного вторгнення від наших кореспондентів. Росія почала заощаджувати на ракетах, які летять в наш бік, і перейшла на дешевші дрони камікадзе іранського виробництва, які в ісламській країні назвали «Шахід-136». І саме ці безпілотники уже кілька днів поспіль атакують Одещину. Винятком не стала і 215-та доба Великої війни. Дуже активно вже кілька днів поспіль застосовує саме оці дрони камікадзе іранського виробництва, які мають назву «Шахід-136», але росіяни чомусь перейменовують на «Герань-2». Кілька таких атак, як мінімум 5 атак було поспіль за ці дні. І як повідомляють Сили оборони Півдня, ворог запускає іранські шахіди над Херсонщиною та Миколаївщиною задля розвідки. Однак, хто сказав, що ЗСУ не впораються з іранськими повітряними шпигунами? Продовжуючи обстріли ракетно-артилерійським та мінометним озброєнням наших позицій та тилових районів з мирними мешканцями, ворог застосовує і авіацію, і дрони камікадзе, проводить повітряну розвідку із застосуванням безпілотних шпигунів. Один з них був знищений при виконанні завдань в Береславському районі Херсонщини. На Миколаївщині спробу чергової атаки дрона камікадзе типу «Шахід-136» пресічено силами протиповітряної оборони. Дрон знищено у повітрі над відкритою місцевістю, без руйнувань та людських втрат. І якщо квазідрони Росія використовує для атаки на наші території, то квазіреферендуми – для атаки на мізки наших громадян, які вимушено опинилися в окупації. Минулого тижня країна-терористка почала протизаконні референдуми, на яких українці мусять буцімто визначитися, чи хочуть вони приєднання окупованих частин Запорізької, Луганської, Донецької та Херсонської областей до кремлівського Мордору. Пародія на голосування відбувається так. Спочатку окупанти та колаборанти ходять квартирами, та не самі, а у супроводі автоматника. Ось, наприклад, кадри такого волевиявлення з Маріуполя. Виходимо на голосування! А потім примусово кличуть на фейкові дільниці. Результати своєї вистави під назвою «Референдум» окупанти можуть оголосити вже сьогодні-завтра. А ще Росія може почати погрожувати світові ядерною зброєю одразу після проголошення результатів псевдореферендумів та указу Путіна про приєднання наших тимчасово окупованих територій до складу Росії. Це може статися вже наприкінці цього тижня. Оголосять результат референдумів. На 30 число йде засідання Держдуми обох палат, і чи то 30, чи то 1 Путін підпише цей указ і оголосить про те, що це територія Росії. З цього ж моменту він почне шантаж світу, уже офіційний шантаж світу, вже не попередній, а офіційний, про те, що якщо що, то я застосовую ядерну зброю. Напередодні в інтерв'ю американському каналу CBS президент України Володимир Зеленський заявив, якщо Путін оголосить результати так званих референдумів, переговори з Росією вже будуть неможливі. Російський уряд може офіційно оголосити, що референдум завершено, і оголосити результати. Це унеможливить продовження будь-яких дипломатичних перемовин із президентом Російської Федерації, і він це прекрасно знає. Я думаю, що це дуже небезпечний сигнал від президента Путіна, який говорить нам про те, що Путін не збирається закінчувати цю війну. Світова спільнота має використати всі інструменти, щоб зупинити російський ядерний тероризм. На цьому наголосив тимчасовий виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков під час виступу на пленарному засіданні Генеральної конференції МАГАТЕ. Він наголосив, що через дії Росії увесь світ поставлений на межу ядерної катастрофи, наслідки якої будуть глобальними і спрогнозувати їх наразі неможливо.
Прошу вас не бути байдужими і не розраховувати на те, що наслідки можливої ядерної аварії обійдуть ваші країни. Використайте усі рівні свого впливу, щоб зупинити терористичну діяльність країни-окупанта на АЕС. Україна говорить про цілковите виведення російських окупаційних військ та представників Росатому з території ЗАЕС і про те, що саме це повинно стати основним завданням та метою місії МАГАТЕ. Адже стріляти по атомній електростанції – це дикунство, яке Росія демонструє 7 місяців поспіль. Тим часом іще одне дикунство країни-агресорки – щоденні вбивства наших мирних людей. У понеділок ворог обстріляв 2 населені пункти на Харківщині – у Первомайській і Куп'янській громадах. Били реактивними системами залпового вогню, вдарили забороненими касетними боєприпасами та важкою артилерією. У Первомайському в приватному будинку загинула 15-річна дівчинка. Крім неї, російські ракети забрали життя у ще 3 людей. У Куп'янську спалахнув храм. 1 людина поранена. Вот выходит на соседний дом, упала сверху. 5-й этаж. Вылетели балконные двери. То есть эти стекла все. Не, половина, смотрю, не все. Надвечір росіяни обстріляли і Краматорськ на Донеччині. Там щонайменше 4 поранених. Вдарили по багатоповерхівках та скверу. Ще 6 ракет ворог випустив надвечір по Сумщині. Але хоч як казився Путін та його поки що живі генерали через підтримку України всім світом, для його окупаційних військ війна проти України – точка неповернення. Ліквідовано уже понад 57 тисяч російських ванюк у формі, які на танках перетнули наш кордон. Адже Збройні сили – це броня для нашої країни. 215-та доба опору повномасштабному вторгненню росіян. Авіація Сил оборони завдала близько 20 ударів по рашистах. Уражені жива сила та військова техніка супротивника, повідомляють у Генштабі. За поточну добу, зокрема, уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили та техніки окупантів, 1 позицію зенітних ракетних комплексів, 2 підрозділи ракетних військ і артилерії, 3 склади з боєприпасами, а також 12 окремих важливих цілей. Віримо у ЗСУ. Разом переможемо. Слава Україні! Юрій Жупанов, Ганна Рибалка, 5 канал.